Вітаю вас, добрі люди! Це пояснення – пряма відповідь на запитання, яке я часто бачу в коментарях. Що таке BBCH? І що ж означають усі ці числа? Питання дуже слушне, і оскільки воно виникає постійно, давайте вже розберемося з ним раз і назавжди. Отже, мова піде про систему, відому як шкала BBCH. І це, знаєте, не просто якийсь набір цифр. Це, без перебільшення, ключовий інструмент для сучасного виноградарства. По суті, це універсальна мова, яка дозволяє фахівцям з усього світу, чи то в Україні, чи в Каліфорнії, говорити про одне й то саме, коли йдеться про розвиток лози. І це повністю усуває будь-яку плутанину. Гаразд, ось наш план дій. Почнемо з того, яка взагалі була проблема. Навіщо знадобився цей стандарт? Потім, звісно, розберемо, що ж таке BBCH і як читати ці коди. Далі зануримось у деталі саме для винограду і, найцікавіше, подивимось, як це все застосовується на практиці в українських виноградниках. І так, розділ перший. Проблема. Її можна влучно назвати «Вавилонська вежа». Просто уявіть, що до появи шкали BBCH у агрономії панував справжнісінький хаос. Кожен регіон, ба більше, кожне окреме господарство могло використовувати свої власні місцеві назви для одних і тих самих стадій росту. Це створювало просто колосальні труднощі і для науки, і для звичайної співпраці. І ось до чого це призводило. Вчені з різних країн не могли адекватно порівняти результати своїх досліджень. Виноградарі отримували абсолютно різні рекомендації щодо обробок. Фармацевтичні компанії не могли дати чітких інструкцій до своїх препаратів. І, звісно, порівняти, як розвивається один і той самий сорт у різні роки чи в різних місцях, було практично неможливо. Повна плутанина. І ось, щоб покласти край цьому хаосу, було запропоновано рішення. Це уніфікована десяткова система під назвою «Шкала BBCH». Так що ж це таке? Якщо просто, то шкала BBCH – це система, яка дозволяє будь-якому агроному в будь-якій точці світу за допомогою простого числового коду точно ідентифікувати стадію розвитку рослини. Це, по суті, такий собі агрономічний есперанто – універсальна мова для всіх. А звідки ж взялася ця назва BBCH? Все просто. Це акронім від німецьких організацій, які її розробили. Це Федеральний біологічний науково-дослідний центр, Федеральне відомство сортів рослин та Асоціація хімічної промисловості. Тобто це був такий потужний спільний проект науки, держави та бізнесу. Ну що ж, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше, як же цей код працює на практиці. Давайте навчимося його читати. І тут все насправді до геніальності просто. Система використовує лише дві цифри. Перша цифра позначає головну або ж основну стадію росту, наприклад, розвиток листя чи цвітіння, а друга цифра – це вже такий собі підпункт, вона уточнює, на якому саме етапі знаходиться рослина всередині цієї великої стадії. Ось вам живий приклад. Код BBCH75. Дивимось на першу цифру 7. Вона каже нам, що ми у великій стадії розвиток плодів. Тепер дивимось на другу цифру – 5. Вона уточнює ягоди розміром з горошину. От і все. Код BCH75 – це миттєве і абсолютно точне фото стану виноградника. Жодних подвійних тлумачень. А тепер давайте зосередимось конкретно на тому, що нас цікавить найбільше, як ця шкала працює саме у виноградарстві. Ось ця схема – це, по суті, цілий життєвий цикл виноградної лози, перекладений на мову BBCH. Погляньте, як чітко все розписано. Від коду 00 – це зимовий спокій, коли бруньки сплять, через увесь весняний та літній розвиток і аж до коду 89, коли ягоди повністю стиглі і готові до збору. Кожен важливий момент має свій унікальний номер. Отже, все починається навесні. Нульова стадія – це пробудження лози. Від коду 00 повного спокою до коду 09, коли ми вже чітко бачимо зелені кінчики. Одразу за нею йде перша стадія – це розвиток листя. Код 11. Розгорнувся перший листок, 19 – вже 9 і більше. Кожна цифра чітко відповідає тому, що ми бачимо на власні очі. Далі йдуть, мабуть, найвідповідальніші етапи для майбутнього врожаю. 5-та стадія – це поява і розвиток суцвіть. І 6-та стадія – власне цвітіння. І тут зверніть увагу на точність. Код 61 – це не просто початок цвітіння, а коли опало 10% квіткових ковпачків, а код 65 – це рівно 50%. Максимальна конкретика.
Ну а після цвітіння починається найсмачніше. 7-ма стадія – це розвиток плодів. Від маленької зав'язі до ягоди розміром з горошину. І 8-ма стадія – це дозрівання, коли ягоди набирають колір, цукор і, врешті-решт, на стадії 89 стають готовими до збору. Знову ж таки, кожен крок має свій унікальний код. І вся ця деталізована шкала для винограду не взялася з повітря. Вона була офіційно описана і стандартизована ось у цій фундаментальній науковій праці німецьких вчених у 1994 році. Саме ця робота стала золотим стандартом для виноградарів та науковців по всьому світу. Гаразд, це все чудова теорія. Але як ця наукова шкала допомагає в реальному житті? От, наприклад, виноградарям в Україні. Ну, найперше і найочевидніше – це захист рослин. Завдяки BBCH обробки проводяться не десь у середині травня, а точно по фазі розвитку. Наприклад, перша обробка від мільдію та оїдіуму на стадії 07-09, обробка від сірої гнили на стадії 69-71. Це дозволяє застосовувати препарати саме тоді, коли вони найефективніші, і не витрачати їх даремно. Українська наука, звісно, теж активно використовує цю шкалу. Ось, наприклад, дослідження Петра Цуркана в Одеському державному аграрному університеті. Там за допомогою BBCH порівнюють фенологію, тобто темпи розвитку, нових селекційних форм столового винограду. І ось конкретні результати одного з таких досліджень. Тут порівнюється ступінь визрівання лози – це надзвичайно важливий показник для зимостійкості. Як бачимо, дві нові форми показали визрівання на рівні 90%, тоді як у контрольного сорту Кардашах лише 80%. Шкала BBCH дозволяє робити такі порівняння об'єктивно і точно. Ну що ж, ми пройшли весь шлях від проблеми до її практичного вирішення. Час повернутися до самого початку і дати чітку підсумкову відповідь на ті запитання, з яких ми й почали. Отже, що таке BBCH? Якщо одним реченням, це універсальна мова виноградарів, яка дозволяє всім розуміти один одного. А що означають числа? Це точний код, який, наче GPS-координати, вказує на конкретну точку в річному циклі розвитку лози. Знаючи цей код, ми точно знаємо, що робити з рослиною – від обсприскування і до збору врожаю. Сподіваюся, тепер все стало на свої місця. Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.